Одна з наймасштабніших модних подій сезону – третій за рахунком Дніпр Fashion Weekend – розпочалась у стінах Дніпропетровського музею українського живопису. Триденний захід обіцяє насичену на покази, семінари та аукціони програму. Та головне тут – моральна складова. Велика частина коштів піде на благодійність. Яку саме – дивіться далі. Від 15 квітня на модників та модниць Дніпропетровська чекатимуть 3 дні автопаті. Цікавих семінарів із впливовими представниками фешн-індустрії, близько 16 показів від вітчизняних та іноземних дизайнерів і повні неординарних, унікальних і трендових колекцій стіни шоуруму Дніпр Fashion Weekend. Організатори та учасники заходу можуть не лише популяризувати вітчизняного виробника, а й випробувати новий арт-майданчик. Ми активно хочемо продвигати українську моду, робити її популярною, востребованою. Ми преследували цель создать такое арт-пространство, где мы могли встретиться дизайнеры и продуктивно провести время, найти новых клиентов, пообщаться с байерами. Підготовкою організатори задоволені, і майданчик, і розклад вражають. Я думаю, що це вперше наш город удивиться, увидеть, що можна культурне пространство доповнити любим івентом, і це буде і полезно, і правильно, і щось нове. Тобто гроші вкладаються не тільки в світ, а в інтелект, розумієте? Тобто створити подіум може кожен построїти, провести дефіле, але інтерпретувати пространство в складний фешн-проєкт і вміти привлечь сюди аудиторію – це похвала організаторам, звісно. Таким образом ми вирішили підтримувати це мероприятие наступні 2 сезони. И приятно наблюдать, что с каждым сезоном оно все расширяется, локации меняются, больше интересных инициатив. И то, что здесь еще присутствует и благотворительная цель, похвально. Благодійна складова – допомога онкологічному відділенню обласної дитячої лікарні. Волонтер відділення актриса Олена Володіна зауважує, засновники Дніпр Fashion Weekend неодноразово особисто приїздили до дітлахів із подарунками на свята. Проте наразі склалася більш критична, аніж будь-коли ситуація. В цьому році у нас склалася совершенно патова ситуація, коли не вистачає дітям препаратів. Что с госзакупками, ничего не могу сказать. В общем, на данный момент у нас очень большие долги перед аптекой, которая, слава богу, пошла нам навстречу и отпустила с отсрочкой платежа препараты. И сейчас нам очень важно собрать деньги для того, чтобы покатить эти долги, чтобы дети все вовремя зашли на химиотерапию. В общем-то, это то заболевание, которое не может ждать, и ребенок по протоколу должен зайти вовремя. Кошти збиратимуть, так би мовити, усім світом по нитці. Лоти на 3 аукціони, які пройдуть у різних барах і ресторанах міста, представили дизайнери та ювелірні партнери заходу. Зголосився допомогти у зборі коштів і музей українського живопису, який надав з десяток своїх картин для продажу. Музей живопису дає свої лоти на розіграші в аукціоні. Це перший лот. Також багато лотів від наших партнерів. От дизайнеров. Что конкретно, я сейчас не готова вам сказать, ну, какие-то предметы. Предметы, аксессуары. Анастасия Фасюра, Андрій Райський, новини 9 канал.